Вітаю, колеги. Зараз знаходимося на Чернігівщині. Тут сьогодні лідер радикальної партії Олег Ляшко інспектує сільські господарства. Ну, зокрема, зараз маємо можливість безпосередньо з ним поговорити, власне, про його враження та оцінку від побаченого. Тож, пане Олеже, я вас вітаю. Саме час жнив. Як ви оцінюєте перші урожаї раннєзернових? Урожай в цьому році, слава Богу, вродив нічого. Але, на жаль, хороший врожай селян не радує. Тому що парадокс, але чим кращий врожай, тим менша ціна на цей врожай. Сьогодні абсолютно нерентабельно виробляти і пшеницю, і овес тощо. Ціна, на по якій скуповують сільськогосподарську продукцію, вона навіть не покриває ті затрати, які несуть сільгоспвиробники. Тому я тут для того, щоб, по-перше, почути проблеми селян, а по-друге, щоб пропонувати план дій для підтримки національного виробника. Бо коли нам сьогодні влада розказує про те, що треба продати землю і прийде власник у село і буде господарювати, насправді це не так. Сьогодні людей тут більш ніж досить, які хочуть господарювати. Своїх, українців. Але для цього у них повинні бути можливості. У першу чергу це доступні кредитні ресурси. Коли сьогодні 25-30% річних треба заплатити за кредит. Це скільки зерна треба продати, щоб повернути той кредит. А ціна де на зерно? Коли тонна пшениці другого класу сьогодні скуповують по 3800, а мінімальна рентабельність 4200 за тонну пшениці. Те саме з овсом. Велика надія була на те, що після підписання угоди про вільну торгівлю з Євросоюзом, сільгоспвиробник український матиме можливість і своєї продукції потрапити туди. На жаль, не так сталося, як гадалося. Адже квоти на продаж без мита сільськогосподарської продукції української на ринок Євросоюзу мінімальні. Наприклад, овес отут, ось ми стоїмо на полі, де овес. Збирають овес. Минулого року в Україні зібрали 500 000 тонн вівса. Квота без мита на постачання до Євросоюзу 4000 тонн вівса. Кукурудзи. Минулого року, он біля нас кукуруза, минулого року зібрали 23 000 000 тонн кукурудзи в Україні. А продати Євросоюз на ринок без мита ми можемо 400 000 тонн. І так по всіх товарних позиціях. Тому ми наполягаємо. Для того, щоб підтримати сільгоспвиробника, ми вимагаємо від уряду почати переговори по перегляду угоди про вільну торгівлю із Євросоюзом в частині збільшення квот на продаж вітчизняної сільськогосподарської продукції. Що говорити за європейський ринок? Подивіться наші супермаркети. 90% – це імпортна продукція. Український селянин з українським товаром не може потрапити на полиці вітчизняних супермаркетів. Ми вимагаємо внести від уряду зміни до бюджету, ініціювати в парламент внесення закону про зміни до бюджету в частині відновлення фінансування підтримки фермерських господарств. Повернення пільгового режиму оподаткування. Сьогодні у фермерів забирають ПДВ. Їхні гроші. Вони не просять, дайте нам чуже. Вони просять, залиште нам своє. Люди заробили гроші, в них держава вилучає. Це означає, що позбавляють обігових коштів. Немає можливості придбати посівний матеріал, паливно-мастильний матеріал, якийсь новий комбайн тощо. От ми стоїмо на полі, щойно працювали на комбайні. Комбайн чий? Німецький. А мав би тут стояти херсонський комбайн, харківський трактор тощо. Тобто треба відновлювати виробництво національної сільськогосподарської техніки. От тоді в нас не буде потреби ходити за кредитами Міжнародного валютного фонду. Бо в нас така благодатна земля, ми маємо можливість нагодувати не лише країну, а півсвіту. Але для цього має бути національно орієнтована політика, економічна, спрямована на підтримку національного виробника. А сьогодні заїдьте в любе село. Ферми немає, свинарника немає, корів немає, школу закрили, дитсадок закрили, лікар-фаб закрили і комбайни імпортні їздять, якщо є господарство. Треба радикально міняти цю політику, тому що коли ми говоримо про село, село це не просто біленькі хати, а село це люди, це селяни. І коли буде ціна на продукцію, коли будуть доступні кредити для сільгоспвиробника, це означає, що наші селяни матимуть можливість працювати, заробляти і годувати свої сім'ї. Оце політика, яку треба проводити, яку пропонує радикальна партія. Дякую вам. Я нагадаю, це був Олег Ляшко про ситуацію у сільськогосподарському секторі.